України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. 72-й день героїчного спротиву українського народу. Разом зі своєю країною протистоїмо російській агресії, тримаємо оборону та працюємо на перемогу. Про головне на цю годину – далі. Ворог продовжує діяти підло, цинічно руйнуючи цивільну інфраструктуру Дніпропетровської області, зазначають у штабі оборони області. Наші захисники їм не по зубах, тож вони воюють проти населення. Окупанти знов обстріляли Криворізький та Синельниківський райони. У Покровську громаду прилетіла ракета, але впала вона у полі і нічого не пошкодила. Люди також не постраждали. На місці виявлено воронку діаметром 4 метри і глибиною 1 метр. Також, звісно, знайдено уламки від ракети. Крім того, орки продовжують обстріли з далекобійною зброєю прикордонних населених пунктів Криворіжжя. Поцілили з градів у Зеленодольську та Широківську громади. Влучили по двох селах, проте ніхто не постраждав, вціліли й житлові будинки. Наші хлопці відразу дали гарну відповідь, результативну відповідь, скажімо так. Працюємо. Хлопці працюють, ми працюємо, допомагаємо наразі внутрішньо переміщеним особам працевлаштовуватися. Життя триває, шановні. Головне, не панікуємо, зберігаємо спокій. Це війна, складно, але ми переможемо. Я впевнений в цьому на 400%. Все буде добре, все буде Україна. Вдалим було полювання наших військових і сьогодні по обіді. Наші захисники збили над Дніпром ворожий безпілотник. Зафільмував повітряну атаку, потрапив на гачок правоохоронців. У Запорізькій області виявили чергового коригувальника вогню. Нагадаємо, 26 квітня чоловік зняв ворожий ракетний обстріл по Запоріжжю, а потім відправив відео своїм друзям та знайомим. За словами затриманого, він не думав, що ролик потрапить в проросійські пабліки. Тепер горе-оператором займається поліція. Затриманий, у свою чергу, закликає людей не повторювати його помилки. Призиваю. Если вы стали очевидцем подобного события, ни в коем случае не снимать это, не выкладывать, никуда не отправлять, потому что таким образом производится корректировка огня вражескими солдатами. Вот. И прошу вас, не повторяйте тех действий, которые повторил я. Саме через таких корисних ідіотів ворог коригує повітряну атаку на Україну. Люди, які публікують в соціальних мережах фото та відео прильотів – це безкоштовні шпигуни для русні. Остання атака на Дніпро 4 травня показала, що мешканці міста забули про правила, як не стати коригувальником вогню. Відео влучання ракети першим отримав ворог, а потім вже ми. Той бік дуже багато уваги приділяє нашим соцмережам. В нас, на жаль, не хочуть думати про це люди і в режимі онлайн викладають, що прилетіло, куди прилетіло, з геоданними. Попереду пам'ятні дати 8 та 9 травня. Очікується загострення ситуації. За словами речниці повітряного командування «Схід» Ірини Баранової, такий підлий стиль у ворога – чинити зло у важливі дати. Наскільки ми знаємо, завжди ворог на такі свята, які для них несуть особливе значення, на кшталт Дня перемоги, вони завжди посилюють вогонь. Завжди ці дні для наших захисників ще більш неспокійні, ніж звичайні дні війни. Ми готові до такого розвитку подій. Міжнародний координаційний центр з питань гуманітарного розмінування створили в Україні. Він працюватиме при Міністерстві внутрішніх справ. Про це повідомив голова МВС Денис Монастирський. Він зауважив, після одного бойового дня на певній території на її розмінування йде до 30 днів. Для міжнародного координаційного центру з розмінування вже й символ обрали. Ним став відомий не лише на Україні, а й за її межами пес-піротехнік «Патрон» із Чернігівської області. На його рахунку вже понад 200 знешкоджених мін. У міністерстві зазначають, центр відкритий для участі представників інших держав і профільних міжнародних організацій. Бо на сьогодні понад 300 тисяч квадратних кілометрів території України забруднені мінами чи снарядами, що не розірвалися. Про це на міжнародній донорській конференції на підтримку України заявив прем'єр Денис Шмигаль.
Зазначимо, українські землі від вибухонебезпечних предметів звільняє не лише патрон на Чернігівщині та вівчарка Харті на Сумщині. Лави чотирилапих захисників поповнив ще один розмінувальник – бельгійська вівчарка на прізвисько Алмаз. Службовий пес несе службу в одному з підрозділів командування сил підтримки ЗСУ. Він допомагає саперам і ДСНСникам знаходити рашистські подарунки. Алмаз тільки почав працювати, але вже продемонстрував свою ефективність та здобув серед саперів повагу і авторитет. У відомстві кажуть, на рахунку Алмаза вже не одна знешкоджена протитанкова міна. Підтримай, зроби внесок. В Україні запрацювала глобальна ініціатива президента України Володимира Зеленського «United 24». Вона має об'єднати людей в усьому світі в бажанні допомогти Україні. Окупанти руйнують українську інфраструктуру, обстрілюють лікарні, крадуть обладнання, мінують території. Частина українців змушена жити в умовах гуманітарної кризи. Зробити свій внесок у перемогу світла над темрявою може кожен. Для цього потрібно перейти на платформу United 24 та зробити благодійний внесок за обраним напрямом. Гроші підуть на закупівлю ліків та транспорту, відновлення мостів, доріг, будинків, медзакладів. Буквально декілька кліків, і кожна людина може долучитися до того напрямку, який вважає ця людина найбільш корисним саме зараз і саме для себе, бо щомісячно Україна потребує до 7 мільярдів доларів на покриття дефіциту державного бюджету. І загалом вже прораховано більше 600 мільярдів доларів на відновлення того, що російська армія зруйнувала. Просто уявіть цей масштаб. Тому кожен прояв підтримки, кожна щира допомога Україні мають значення. Слава Україні! Таку монету номіналом у 2 євро випустила Естонія. Дизайн затвердила спостережна рада Центробанку, проте його ще має погодити Європейська комісія і країни ЄС. Авторка ескізу – українка Дар'я Титова з Харкова. За всю історію Естонії на їхніх монетах вперше буде напис іноземною мовою. Кошти, виручені від продажу, планують передати Нацбанку України. Загалом із фразою «Слава Україні» випустять 2 мільйони монет. Кохання сильніше за війну. Спочатку повномасштабного російського вторгнення на Дніпропетровщині одружилися понад 6 тисяч пар. З них дистанційно побралися 68. Така реєстрація шлюбу стала доступна під час війни. Крім того, розписати може й командир, якщо хтось із подружжя – військовий. Для укладення шлюбу майбутній чоловік та жінка не обов'язково мають бути поряд фізично. Такі правила перш за все для тих, хто несе службу. Про особливості військових шлюбів у прес-центрі відкритого розказав Іван Легостаєв, начальник Південно-Східного міжрегіонального управління Мін'юсту у Дніпрі. Спеціаліст державної реєстрації вносить відповідні відомості на підставі заяви нареченої і нареченого, яка посвідчена була командиром, дані до реєстру і видає нареченні свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Зелене світло. Транспорт, що доставлятиме у Дніпропетровську область бензин, газ та дизель, на блокпостах пропускатимуть без черги. Відповідне розпорядження підписав голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Крім того, автівки з пальним зможуть пересуватися територією Дніпропетровщини під час комендантської години. Покарання не уникнуть. Патрульна поліція Дніпра продовжує профілактичні рейди і виявляє порушників правил дорожнього руху. Сьогодні патрулювали на Запорізькому шосе, де перевіряли дотримання кермувальниками швидкісного режиму. Патрульні кажуть, недобросовісних водіїв вистачає. Менш ніж за півгодини спіймали 2. Патрульні наголошують, саме через зневажливе ставлення до правил трапляється більшість аварій. З початку травня інспектори зафіксували у Дніпрі понад 300 порушників. Нагадаємо, за перевищення безпечної швидкості більш ніж на 20 кілометрів – штраф 340 гривень, більш ніж на 50 кілометрів – 1700 гривень. Сказали, що немного превысил скорость, но это уже все равно наказуемо, поэтому выплачу минимальный штраф. Ехал со скоростью 94 км в час, превысил норму на 4 км. Есть две причины. Первая причина – моя неосмотрительность. Потому что на не американский автомобиль, у меня в милях в час, и принято километры мили умножать в 1,5 раза. Вторая причина, мне пришлось обгонять другого водителя, который тянул на аварийке тянул сзади другую машину в самом левом ряду, который идет здесь на поворот. Бо чимала кількість дорожньо-транспортних пригод, вона
саме через недотримання безпечної швидкості стається. Так, за минулий місяць ми маємо 308 ДТП, 45 ДТП з потерпілими, 13 осіб загинуло в цих ДТП. І дорога, не обираючи військовий чи воєнний стан, чи невоєнний стан, дотримуватись правил дорожнього руху важливо в будь-який час. Ні російський. Криворожани звернулись до міської ради з проханням заборонити вивчення мови країни-агресорки у школах. Все через повномасштабне вторгнення російських окупантів. Створили вже й петицію, в якій пропонують вилучити цей предмет зі шкільної програми та не вносити бал з російської в атестат. За цю ініціативу вже проголосувало майже 200 людей. Щоб петицію розглянули в міськраді, потрібно зібрати ще 800 підписів. Дедлайн голосування – 17 липня включно. Російська пропагандистська література геть з українських бібліотек. Вітчизняні книгозбірні якнайшвидше позбудуться творів, які пропагують війну, національну та релігійну ворожнечу та містять виправдання збройної агресії Росії проти України. Про це повідомили у Міністерстві культури. А ще на вихід підуть книги авторів, які публічно підтримали російське вторгнення в Україну. Не буде і книжок тих, проти кого запровадили санкції. Замість вилучених книжок фонди бібліотек поповнюють українська література. Замість концертів та фестивалів – гуманітарний осередок. У Дніпрі міська програма «Культурна столиця» вже як 2 місяці змінила основний напрямок діяльності і замість культурних івентів організовує допомогу переселенцям. Лише в шелтері на базі концерт-холу «Бубамара» зараз мають прихисток з півсотні переселенців. Ще 3 штаби допомоги проєкт «Культурна столиця» облаштував у районі залізничного вокзалу, у дніпровському готелі та в телетеатрі. З волонтерами шелтеру спілкувалась наша Анастасія Вільхова. Здравствуйте, волонтерский штаб КУС. Чем могу вам помочь? Смотрите, да, наш штаб предоставляет гуманитарную помощь. На текущий момент у нас в наличии есть памперсы, детское питание детям до 2 лет. Да, давайте сформируем заявку для вас. Це Вадим. Приїхав з Харкова ще місяць тому. У штабі разом із сім'єю волонтерять чи не з перших днів. Хлопець обробляє заявки та допомагає людям, які намагаються вирватися з палаючих територій. Я прибув сюди в початку марта, після того, як 3-го числа мій дім попав снаряд в Харкові, я жив на Салтовці. Ми провели чуть менше тижня з батьками в підвалі, місце з іншими сусідами. От. І 7-го числа виїхали в Дніпр. Спочатку тут на охороні допомагав, на розгрузках. Зараз от працюю на кол-центрі, приймаю дзвінки від людей з тою ж проблемою, які вимушені покидати свої рідні дома і приїжджають в Дніпр. Прихистити та нагодувати гарячим обідом – такі першочергові задачі в шелтері. Загалом щодня готують до 400 порцій. У нас є завтраки і обіди. На завтраки у нас завжди якісь каші, там овсянка, або манка, іноді бувають макарони з молоком, яйця, фрукти. На обід завжди по-разному, смотря які продукти привозять, намагаємося різноображувати меню. Це був і борщ, це була солянка, це... Котлеты по-киевски вчера были, когда-то была оливье, винегрет, то есть всегда по-разному. Но всегда вкусно. Шелтер повного циклу. Це означає, що там можна отримати не тільки гуманітарку, а й усю необхідну підтримку. Медична допомога, юридична, психологічна допомога. Ми влаштовуємо різні івенти, які б допомагали людям повертатися до буденності, якогось такого відчуття, можливо, простого життя. Да? Також в нас є заходи для дітей. Це все, що стосовно освіти, все, що стосовно дошкільної освіти. Вже багато дітей ми влаштували до наших дніпровських шкіл, вони отримують далі освіту. Перепрофілювався концерт-хол майже з першого дня війни. Півсотні волонтерів прихистку за більш ніж 2 місяці стали надійною опорою 200 людей. Ми не вміємо робити коктейлі Молотова, ми не вміємо робити бронежилети, ми від цього ізначально відказались, тому ми спочатку поставили спину, скажімо так, і плечо тим, хто приїхав прямо в наш концерт-хол, де у нас проходила маса івентів і мероприятий, які повинні були бути в февралі, і в марті вже були прописані плани. Тому ми прийняли порядка 45 чоловік ізначально сюди, тому що працював пищоблок, працював ресторанчик. Ми їм дали кров, уют, їду. З нами почали працювати гуманітарні якісь програми.
Нині концерт-холу потрібна допомога. Люди мають їсти, тому... У нас не вистачає там м'яса, фруктів, масла також з вершкового, так, молока, яєць. Тобто це такі продукти, те, що швидко може спортитися. І ось таких продуктів нам завжди їх не вистачає. А саме головне – це м'ясо або якісь там ковбасні вироби, оскільки круп та всього іншого в нас багато, а ось те, що можна до крупи або в суп покласти, в нас цього дуже не вистачає. Допомогти – завжди гарна ідея. Попереду – вихідні. Можна прогулятися Дніпром та завітати до Бубамара Хол, принести вимушеним гостям нашого міста такі необхідні для них гостинці. Анастасія Вільхова, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Смаколики з присмаком дому та затишку. У Дніпрі небайдужі містяни готують для переселенців та тероборони. У меню – домашні страви з любов'ю та вірою в перемогу. За кухонним процесом волонтерок-господинь спостерігали наші журналісти. Шинкують, нарізають, смажать та запікають. Ось такий кухонний батальйон створили небайдужі господині Дніпра. Усі вони не мають жодного стосунку до професійної кулінарії. Однак їхня любов та віра в перемогу допомагають створити найсмачніші страви. Так, дівчатки, у нас сьогодні по плану гороховий суп з копченими ребрами, картошка з укропом, куріне філе, салат, блини з начинками і жарені пірожки з картошкою і луком. Хорошо. Увесь цей асортимент жінки готують не для себе. Стараються для переселенців та тероборони. Щоденно готують для 1,5 людей. У нас все добре. Несмотря на звучащі сирени, у нас все добре. Ми живемо вдома, в теплі, при світі, гаряча вода, все є. А люди, які переїхали вимушено з окупованих городів або з окупованого Донбасу, їм тяжело. Хто їм буде допомагати? У них немає можливості приготувати. У команді 10 волонтерок, а різновидів страв удвічі більше. Готують перше, друге та десерт. Усе за домашніми рецептами. В 9 у нас відкривається кухня. У нас є заготовки, ми одразу ж ставимо супи, обов'язково варяться, потім гарячі основні блюда, а вже потім десерти. А блини, пірожки у нас готують друзі на дому. Тобто ми їх тут не готуємо, у нас одна плита, тому ми не можемо цього робити. Вот. В час у нас забирають обіди. Коли ми їх вже видаємо, ми готуємо полуфабрикати на наступний день. Кажуть, працюють злагоджено та дружньо. Допомагають один одному не тільки готувати. Вот, смотри, вот эту толстую часть, вот мы сворачиваем конвертиком. А там, где легкая вот эта мягенькая часть, мы ее просто заворачиваем вот так вот. Отак, раз, вовнутрь завернув немножечко. А й піднімають бойовий дух. Ми, коли приходимо, починаємо з м'яса, спрашують, дівчатки, у кого які новини. Ми просто відвлікаємося. Там, пісні, веселимося. Ми просто забуваємо, що таке війна. Ми забуваємо. А потім, коли вже виходимо в соціум, ми вже слышимо ці сирени, вже нас повертає це обратно в життя. А тут ми просто на душевній волні. З продуктами господиням допомагають небайдужі містяни. Ми робимо пости в Фейсбуці з нашими відео, фотографіями і просимо людей допомогти. Нам збрасують люди, хто 50 гривень, хто 100, хто 1000, хто 3000, по різним можливостям. Але кожен раз люди дуже відзиваються, ми дуже благодарні, хто продукти привозять. От дівчатки спеці нам постійно привозять. Волонтерки кажуть, стоятимуть на кухонному фронті до перемоги. Однак без підтримки небайдужих не обійтися. Якщо хочете допомогти з продуктами чи фінансово, то звертайтеся за телефоном 096 414 25 18. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий». Природа, ручні тварини та мирне небо. У Дніпрі для переселенців організували екскурсію в яхт-клубі «Січ». Діти та їхні батьки помилувалися мальовничими краєвидами і трохи відволіклись від тривожних думок. Волонтери кажуть, такі заходи для людей, які втекли з гарячих регіонів, проводять часто, знайомлять людей з містом та адаптують до нормального життя. Вони мешкають у нашому штабі, вони харчуються, вони беруть участь у заходах різноманітних і проходять на базі нашого штабу. Але, знаєте, якось око замулюється, все одно одна і та ж обстановка навкруги. І тому дуже важливо їм вириватися із цих штабних стін і десь ходити гуляти. Для того, щоб якось, ну, різнообразити їх свободне час.
потому что времена, в общем-то, тяжелые, и очень мало у нас таких светлых моментов сейчас. Поэтому мы используем каждый день и каждую минуту для того, чтобы пребывание в нашем городе было не только комфортным, но еще и приятным и красивым. Паперопластика, плетіння, малювання і чимало інших майстер-класів проводять для маленьких переселенців у кіноцентрі «Веснянка». На вибір маленьких творців – заняття на будь-який смак. За півтора місяця їх відвідали понад 300 дітей. Дітки роблять ляльок-мотанок для захисників, стрічкові браслети та квіти для матусь, а ще казкових тварин, намальованих власними долонями. Нині на Дніпропетровщині працюють майже 150 закладів позашкільної освіти. Для переселенців усі заняття в них безкоштовні. Ідея виникла вже давно, більше місяця. Ми вирішили зробити таку акцію, яку назвали «Наші діти всюди». Ну, взагалі-то немає значення, да? Це все наші діти. Хоча вони можуть бути з будь-якого міста, містечка, селища України, але це все наші діти. Ті, хто залишився тут, батьки, дітки вже до нас приходять, вони вже нас знають. Взагалі-то займаємося, ну, ми намагаємось зробити так, щоб дітям було цікаво. І все, що ми знаємо, все, що ми вміємо, все, що ми можемо, намагаємось надати. Вона навіть, і якщо й вдома і рисує, так вона рисує якісь положительні картинки, там, все, там, і папу і маму рисує, і в таких світлих тонах хороших, і все. Поначалу як-то воно було сіре, ну, видно, що дитя було в стресовій ситуації. А зараз от вона вже те саме і цвіточки, і листочки, і дерев'я, все. Намного лучше, поэтому, конечно, детей надо обязательно водить. Двоє хлопців з Маріуполя освоюють підприємництво у Дніпрі. Ростислав та Іван продають на вулицях міста домашній лимонад та мохіто. Всі вторговані кошти віддають батькам на речі першої необхідності. Їхні коктейлі без хімії, барвників та зроблені з любов'ю. А ще в малих навіть уже є постійні клієнти. Про юних бізнесменів та де ж придбати бадьористий напій від маріупольців – далі наші журналісти. Знайомтесь, це брати Ростислав та Іван. Їм 11 та 10 років, і вони приїхали до Дніпра з Маріуполя. Одного дня старшому спало на думку продавати домашній лимонад, а виручені кошти віддавати батькам на продукти та одяг. Ростик підложив мені зробити бізнес із лимонаду. Рідні підтримали ініціативу хлопців, особливо бабуся. Бізнес-жилка передалась малим саме від неї. У Маріуполі жінка мала невеличке ательє. Рецепт хлопці знайшли в інтернеті. Потім юні підприємці придбали газовану воду, апельсини, лимони та цукор. І вони, ну, посчитали, що при вложених, скільки там повинно було бути, 67, по-моєму, вони заробляють 100. Ну, как бы, ну, практически 50%. Все одобрили, все бизнесмены, предприниматели, то есть все считать умеют, сказали, да, вполне себе нормально. Перша партія була пілотна, її продегустували рідні. На смак сказали не гірше магазинного, а ще без хімічних барвників і з натуральними складниками. Спочатку хлопці вичавлюють половинку лимона та апельсина. Потім от то, що там готується, заливається сюди, і потім заливається перемішується, заливається в бутилку, і туди вже додається мінеральна вода. Ми робимо завжди свіжий лимонад, ніколи у нас на другий день не залишається. Ми його або самі випиваємо, якщо не все продали, або у нас все покупають. Продавати напій хлопці вирішили в стаканчиках – по 10 гривень за один. На пляшках власноруч вивели слова «лимонад» та «мохіто». Спочатку покупців було небагато, поки на юних підприємців не натрапила Ольга. Вона поверталась додому, побачила хлопців, які торгували лимонадом, і це вразило жінку. Ольга вирішила поділитися історією Ростислава та Івана з Маріуполя в себе в соцмережі. Пішла додому, я плакала, тому що в мене є такий же самий такого віку синочок, і я уявила, якби ми були десь в якомусь іншому місці. І моя дитина отак би стояла. Гордість це таке за дітей, що вони отакі от молодці, не дивлячись на таку важку ситуацію, що в них в сім'ї, вони старались, намагались щось робити для цього. Історія маріупольців, які продають лимонад, розлетілася по Фейсбук. І тепер про хлопчиків знають дніпряни. Так у малих підприємців з'явились постійні клієнти. Настоящий лимончик сладкий. Клас. Молодці, що сказати, молодці, ребята. Дай вам Бог здоров'я. От ви маленькі такі, вже такі взрослі. Просто настоящі герої.
Придбати домашні лимонади Ростислава та Івана можна на перехресті вулиць Калинової та Образцова. Саме там їхня торговельна точка. Виходять на роботу хлопці з 16 до 17. Лада Донець, Максим Іщиряков, Open News, телеканал «Відкритий». Значки з напрямом руського корабля та попільнички з голови Путіна. Такі сувеніри виготовляє на 3D-принтері дніпрянин Олександр і продає за донати. Всі отримані кошти на потреби наших захисників. Каже, на такий креатив його надихнули друзі. І такі дрібнички мають бути не лише корисними, а й викликати посмішку. Про нове хобі Олександра – наша Вікторія Вахрушина. Дніпрянин Олександр Маслов працює зубним техніком 9 років. На 3D-принтері моделює зубні імпланти та коронки. Та війна відкрила для хлопця нові горизонти. З перших днів вторгнення Росії в Україну почав волонтерити. Першим, кому допоміг, каже, був 19-річний син хрещеної. Я зрозумів, що потрібно щось робити. Я викинув в інстаграмі свою картку і відкрив збір для того, щоб хлопцям закупити там форму, те, що вони там мене просили там форму, тільняшки, ну багато чого. Ми за 2 тижні зібрали майже 9 тисяч гривень, і ну я також своїх туди докидував коштів, і ото взагалі ми ото майже все купили. Та в якийсь момент вирішив виготовляти ще й сувенірку, а виручені кошти направляти на потреби військових. Тоді розпочав друкувати на 3D-принтері значки з крилатою фразою про адресу руського корабля. На друку такого одного значка десь уходить десь година. Там година там з копійками. Тому десь таких значків я вже займаюся цим, напевно, тижні 3. Вже більше 50 значків я роздав військовим. Це PLA пластик, це біорозлагаємий пластик, який безвредний. Для нього на таких принтерах друкується багато дитячих іграшок. Далі більше. Ідею підкинули друзі, і Олександр почав виготовляти попільнички у формі голови Путіна. Те, що в російського диктатора голова порожня, всі підозрювали давно. Тепер в цьому можуть переконатися. Я собі таке підґрунтя цього зробив таке, що оця, якби я навіть не можу сказати, що це людина, але він своїм людям запудрив мізки і своїм руським міром. І якби ми йому також будемо сипати попіл до голови, тому що отака він людина. Тут все, я думаю, написано, все зрозуміло, хто він. Одну таку попільничку виготовляє на 3D-принтері за 3 години, а потім вручну пише на лобі головний діагноз тирана. Такі креативні попільнички вже подарував кільком військовим. Ті від президента в захваті. Декілька голів Путіна Олександр підготував і для свого друга, що на передовій. Я вважаю, що сподобається, тому що вони найближче знаходяться до тих подій, які відбуваються, і для них буде актуально спустити пар, агресію або просто підняти собі настрій. Анастасія навіть думає замовити собі таку попільничку та трохи її вдосконалити на свій смак. Я планую замовити для себе і доповнити його з цього боку, зробити прапор України, тут герб і з очей каплі крові. Тому що добро завжди перемагає зло. А кров, яка пролита, вона пролита, я надіюся, що не дарма, і вона для нього буде виходити гіркими сльозами. І саме через Україну, український народ, українську силу, український дух він буде страждати. І якби я думаю, що не тільки я, а дуже багато людей буде цьому раді. Сувеніри від Олександра Маслова можна замовити в соцмережі за вільні донати. Наразі хлопець збирає кошти на амуніцію, біноклі та тепловізори для військових. Долучайтесь, реквізити на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». І ще інформація наостанок. Сьогодні в Україні відзначається День піхотинця. Наші мужні, сильні, незламні захисники боронять Україну, несуть мир та спокій в кожну домівку і щодня наближають нас до перемоги. Продовжуємо в них вірити та допомагати на своїх фронтах. Все буде Україна!